СБУ знешкодила агентурну групу ФСБ, яка готувала ракетні удари по об'єктах «Укрзалізниці» і підбирала кадри в адміністрації окупантів. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалужену агентурну мережу ФСБ у результаті масштабної спецоперації у Харківській та Донецькій областях. До складу групи входило 8 місцевих жителів. Один з них використовував для прикриття статус помічника діючого народного депутата України та посвідчення журналіста. Зломисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіонів. У зоні особливої уваги ворога були маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння ЗСУ. Також агенти розвідували локації складів з боєприпасами, вогневих позицій, блокпостів та фортифікаційних споруд українських військ у прифронтових районах Сходу України та на Дніпропетровщині. Крім того, вони передавали окупантам координати стратегічно важливих мостів. Разом із цим зломисники фіксували результати російських ракетних ударів по Краматорську, Дружківці, Костянтинівці та населених пунктах Харківщини для коригування повторних повітряних атак. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклеї фігуранти підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій. Контррозвідники СБУ поетапно задокументували злочинні дії російських агентів і затримали 4 учасників ворожої мережі. Ще 4 перебувають на території країни-агресора. Щодо них тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності. За даними слідства, агентурна мережа була сформована 2 кадровими співробітниками ФСБ до початку повномасштабного вторгнення. До її складу увійшов агент, який раніше був завербований почесним консулом РФ у Харкові. Інших учасників групи агресор залучив до негласної співпраці дистанційно або під час поїздок фігурантів до Російської Федерації. Кожному з них було присвоєно псевдонім та відпрацьовано конспіративну легенду. Після 24 лютого минулого року ФСБ активувала свою агентуру для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Передачу розвідданих до РФ зломисники здійснювали через Телеграм у вигляді медіафайлів та геолокацій на електронних картах. У разі окупації регіонів зрадники претендували на входження до керівного складу окупаційних адміністрацій. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів вилучено мобільні телефони, які вони використовували для комунікації з ворогом. Також у їхніх помешканнях виявлено російську символіку та прокремлівську літературу. Крім того, за координатами, виявленими у ході слідчих дій, контррозвідники СБУ виявили ворожий схрон зі зброєю, яку окупанти залишили під час втечі від контрнаступу сил оборони на Харківщині. На підставі зібраних даних слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.